Я любила читати, сидячи на вікні, в яких шибки були заклеєні, щоб не розлетілись під час бомбардування. Бо ж війна. Анімаційну стрічку з назвою «Ненаписані листи дівчат» створила 15-річна дівчинка Шепетівки Наталя Рула. Мультфільм про дитячі мрії семи українських жінок-дисиденток. «Ненаписані листи дівчат» Наталя, каже, створила для 4-го фестивалю шістдесятництва та дисидентського руху. Пояснює, чому взялася розповісти про них в аніме. Це соромно не знати таке про свою країну. Наталя створює мультфільми з 13 років. Сама малює, виготовляє героїв, будує сюжетну лінію, фотографує зображення фотоапаратом чи телефоном. Одна секунда аніме, каже дівчина, це щонайменше 8 знімків. Ідеально, щоб було 24 кадри в секунду. Треба думати зразу сюжет, як його переставити і щоб було все плавно. Під час локдауну авторка створила мультфільм «Давай боятися разом» про страхи дітей та стосунки з батьками. Наталя каже, не раз чула від однолітків, що батьки їх не розуміють. Так, на жаль, так. За її словами, в неї стосунки з батьками ідеальні. Мама мені як подруга найкраща. Кажуть, що «Боже, як тебе класно, ти з мамою дружиш прям». Мама Світлана Рула, психолог-арт-терапевт, розказує, і вона, і чоловік допомагають доньці в її захопленні. Це недоспані ночі дуже часто, тому що вона хоче завершити там якісь сроки. Щоб зробити хорошу якісну стоп-моушен анімацію, зрозуміло, треба дороговартісне обладнання. Але ми вдома своїми силами, якийсь тато, якийсь штатив там придумав, десь телефон використовуємо, десь вже там фотоапарати. Наталя використовує для створення аніме різні матеріали, та, каже, має улюблені. Найулюбленіший, напевно, в мене матеріал – це пластилін і вовна, бо я люблю овечку. Про овечок і вівчара Наталя зняла на канікулах відеострічку. Героїв із валяної вовни дівчина, каже, з особливим задоволенням створює для мультфільмів. З часом роботи стають більш естетичніші, більш такі продумані. Наталені аніме про підтримку близьких, про віру в дружбу, про сестринську любов. Вона, каже, не має бажання створювати мультфільми задля розваги. Я хочу нести в світ якийсь сенс, а не просто якісь розважальні мульти. Теми, які вона вибирає, приходить цікавиться, вони дуже близькі мені. Така місія покращення цього світу десь передалася, скоріше всього, доньці. У Світлани з чоловіком дві доньки. Старша Анастасія – акторка театру. Вони почали дуже рано розмовляти, ще до року легко вчили вірші. Почали малювати в 3. Наталя бере участь у фестивалях, проводить майстер-класи. Чи має плани на найближчий час, відповідає. Так, є. Але це секрет. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.